Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Інтерфейс центрального замку з дистанційним керуванням Phantom Central Lock FT228 призначений для керування додатково інстальованим центральним замком автомобіля за допомогою брелоків. До набору входить блок керування, два брелока дистанційного керування, світлодіодний індикатор, кабель з роз'ємом підключення та інструкція. Цей модуль підійде для автомобілів з напругою мережі 12 вольт. Кнопки на пульті інтерфейсу виконують функції дистанційного відкриття та закриття дверей, відкриття замку багажника та пошук авто. Інтерфейс забезпечує звукову та світлову сигналізацію під час відкриття і закриття замка, а також імітує наявність системи охорони на вашому автомобілі. Доступна функція автоматичного закриття вікон, якщо встановлений інтерфейс управління склопідйомника. Пульти працюють на відстані до 30 метрів. Інтерфейс керування центральним замком Phantom FT-228 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.